Кохання поза часом. Черкащани у День Святого Валентина зможуть одружитися до опівночі. Про це повідомляють у Центральному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції. Із 8 ранку і до півночі працюватиме Черкаський і Уманський радці. Фахівці юстиції зазначають, одружитися зможуть лише ті пари, яким вже призначена реєстрація шлюбу на 14 лютого, чи пари, де жінка вагітна, чи є спільна дитина. Для тих, хто не подав заяву на одруження завчасно, пропонують послугу «Шлюб за добу».